Ого, бачив самі зараз це. Це вже не металевий гринчик, це медкавевий гринчик. Це котрий я тільки стає перший рівень, і він виглядає отак от як восьмий рівень. Ой, ти нафіг. Засильше. Шалить. Ти блікумахи. Після, що мене. Нафіг ти? Нафіг ти, я сказав. Ти дала свідці. Ех, вилуч, діти, нічого собі. Як швидко. Не буде собі робиться. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О. Ні-ні, не треба. Так. То мене не повернувся голос, а просто наївся і... Я чуть молош почав говорити. О, ви бачили? Що це за... О, ви бачите, що це за чудик? Що це? Ви бачили самі? Ви самі бачили це? Ого, який мутант. О, ви бачили, друзі, я сам в шоці. Так давайте за переглядяку, давайте, цілую вас, люблю, давайте, обіймаю вас, цілую вам там щучку, носик там. Так, давайте покасики всім. Давайте побачимось мою п'яницю. Так. Давайте цілую вас, давайте, цілую вас, там щучку, там носик, да. Давайте, пока.